Переходимо до наступного нашого доповідача. Я з задоволенням надаю слово представнику GC3 Володимиру Павелко. Дякую. Доброго дня, друзі. Дякую. Доброго дня, друзі. Дякую, Олександре. В першу чергу дякую за довіру бути присутнім сьогодні на цьому важливому мітингу, тому що ми приймаємо участь на сьогоднішній день вперше в подібному заході. Наприкінці 2020 року ми підписали меморандум про співпрацю з асоціацією ЄМА. І вже вчора ми приймали участь в форумі безпеки розрахунків і кредитів. Наш директор з аналітики надавав приклади нашої аналітичної роботи, яким чином ми можемо бути корисними для спільноти в протидії онлайн-шахрайству. Давайте я коротко зазначу, що означає глобальний центр. Так, я попрошу. Дякую. Глобальний центр взаємодії в кіберпросторі. Які наші завдання, що ми робимо, що ми вже зробили на сьогоднішній день. Перше, глобальний центр взаємодії в кіберпросторі GC3, він був заснований в березні минулого року, офіційно був зареєстрований. Цьому передувала певна підготовча робота. І, в принципі, про подібний центр, кіберцентр – це інновативна організація. Вже йшлися розмови там останні 5-7 років. Але не було можливості, умов або того, хто би взяв на себе відповідальність очолити цей рух. Це відбулося минулого року. Отже, що таке GC3? Це інтеграційна платформа для впливових суб'єктів, лідерів, які спроможні розробити правила гри в сфері кібербезпеки. І я далі потроху розшифрую, що це означає, яким чином ми просуваємося у визначеному напрямку і ми реалізовуємо цю візійну роль. Передумови створення, чому був створений цей центр, я хочу зазначити. Така впливова, одна з найвпливовіших міжнародних аналітичних агенцій Cyber Security Ventures оновила свій прогноз минулого тижня. І вона підтвердила попередні свої прогнози, що у 2021 році очікується збитків від кіберзлочинів на 6 трильйонів доларів США. Крім того, наступний рік прогнозується щороку, до 2025 року прогнозуються збитки плюс 15% щорічно. Таким чином, у 2025 році це вже буде становити 10,5 трильйонів доларів. Але що це за цифри, щоб ми їх зрозуміли? Навіть якщо ми говоримо про 6 трильйонів доларів США, то це вже можна порівнювати з економіками світу і можна говорити про те, що кіберзлочинність у даному випадку посягає 3-те місце після економіки США та Китаю. А ще нещодавно порівнювали з економікою Австралії десь на 13-му місці. І крім того, щоб ми це більше ще для себе усвідомили, що це означає, минулий рік пандемії, економічні збитки зазнав весь світ. І от при підготовці до Всесвітнього економічного форуму International Labour Organization, швейцарська організація, випустила свій звіт буквально 2 дні тому, в якому вона зазначила і оцінила збитки за минулий рік в 3,7 трильйони доларів. Можете порівняти, що ця цифра в 4 рази більше, ніж світова криза 2008-2009 років, яку ми зазнали від пандемії. І це в 1,7 разів менше, ніж та цифра по кіберзбиткам від кіберзлочинів за 2021 рік, яка прогнозується. От такі масштаби ми можемо подивитися і усвідомити. Тому важливість створення цього кіберцентру ґрунтується на певних глобальних трендах. На сьогоднішній день вже ми знаємо, що такі сфери діяльності, як кіберпростір, вони увійшли разом з повітрям, землею,
космосом і водою, де ведуться бойові дії. І це говорить про те, що світ вийшов на новий рівень, трансформаційний рівень взаємодії. Відсутність національних кордонів у вчиненні кіберзлочинів, вона говорить про те, що жодний суб'єкт, жодна інституція, жодна держава не спроможна на сьогоднішній день самотужки впоратися з викликами глобальними, тому що локальних викликів, звичайно, вони є, але вони всі дуже інтегровані в світове суспільство. Самотужки ми впоратися не зможемо, ми потребуємо щільної інтеграції. Немає кордонів, я про це сказав. Ну і, в принципі, відбувається надзвичайно серйозна інтеграція всіх сфер життя, яка вже на сьогоднішній день кібербезпека – це не тільки про технічні, технологічні виклики, це перехід від функціонального мислення, вже давно відбувся цей перехід в розвинених країнах світу, від функціонального мислення навіть не міждисциплінарного, а мультидисциплінарного мислення, що потребує конвергентних спроможностей. Конвергентних, що це означає? Це означає, що зближення всіх сфер життя і мислення поза межами дисциплінарних прикладів. Тобто вміння бачити цілісну картину і вміння впроваджувати стратегічні рішення, які охоплюють соціальні сфери, політичні, економічні, військові та інші сфери людської взаємодії. Нам потрібні нові люди, які б могли б впоратися з подібними викликами. Яка головна ідея виникла при створенні цього центру? Ми хотіли бачити центр, який є нейтральним, рівноудаленим до всіх сторін. Тому ми створили його у вигляді громадської спілки, у вигляді non-profit organization. Ми працюємо для того, щоб мати глобальний фокус і відповідати на локальні виклики у тому числі. Ми працюємо з подібними інноваційними центрами по всьому світові. Для того, щоб все це відбулося, ми маємо задіяти локальних і глобальних гравців в співпрацю, ну і маємо це змінити за рахунок навчання. Якщо сказати про ДНК, про ключову модель, ключову ідею глобального центру, ми можемо відзначити, яким ми його бачимо. Це мозковий центр, це центр розробки стратегічних рішень, це кіберхаб, який визнаний на міжнародному рівні. Завдяки об'єднанню зусиль українських та міжнародних партнерів і спираючись на довіру, технології та навчання. Візійну роль GC3 можна представити як у взаємодії з приватним і публічним сектором, з тими, хто допомагає впровадити правила гри глобального масштабу на українському рівні і експертному середовищі. На сьогоднішній день ми вже зробили кроки і ми вже розпочали плідну співпрацю з представником на законодавчому рівні, це Національна поліція. Ми почали співпрацю з департаментом кіберполіції, ми почали співпрацю з Міністерством внутрішніх справ. З точки зору приватного сектора співпраця вже налагоджена в енергетичному секторі, а більше сказати, це з підприємствами критичної інфраструктури, які потерпають на сьогоднішній день і мають найбільші важливі вразливості своєї інфраструктури. Ну і ми взаємодіємо як з експертним середовищем, так і міжнародним середовищем, яке уможливлює впровадження правил гри міжнародними організаціями. Якщо сказати про стратегічні фокуси, які ми маємо на сьогоднішній день в розвитку, один з них вже був згаданий, це Public-Private Partnership, тобто публічне-приватне партнерство, яке створюється по суті своєї взаємодії. Я продемонстрував на прикладі державних інституцій, як МВС, Нацполіція, Кіберполіція і енергетичний сектор.
Ми працюємо, як я вже говорив, що подібні злочини, подібні шахрайські дії, їх неможливо запобігти ним або створити засоби самотужки. Неможливо це зробити. Тому ми використовуємо підхід sharing economy, тобто економіки розподілення ресурсів. І ми діємо за принципом команди команд, коли ми співпрацюємо з різними інституціями, сфокусовуємося на стратегічних альянсах при проведенні необхідних операцій і досягнення мети. Ми використовуємо аналітику від наших міжнародних партнерів, ми використовуємо можливості взаємодії на законодавчому рівні з суб'єктами, які творять це законодавство, і ми використовуємо підходи розвитку лідерського потенціалу через власні ресурси, які ми маємо. Таким чином ми розвиваємося через такий підхід, я його назвав Homo Dictyvus. Ми знаємо, що таке Homo sapiens. Да? Цей термін я прочитав у Ніла Фергюсона в його книжці «Цивілізація», який сказав про те, що на сьогоднішній день весь світ вийшов, трансформується на зовсім інший рівень. І Homo Dictyvus – це мережева організація. Тобто ми у даному випадку працюємо при створенні стратегічних альянсів дуже точково, ми працюємо на довірливому рівні. І одна з цінностей нашої організації – це довіра, я про це зазначав, для того, щоб можна було вибудувати змістовні стосунки і створювати цінність для наших клієнтів, для членів організації, для суспільства в цілому. Ключові напрямки розвитку, з якими ми працюємо на сьогоднішній день, маємо вже певні надбання, це розробка стратегій, це аналітичні матеріали і навчання. Про аналітичні матеріали я вже зазначав вчора на форумі безпеки розрахунків і кредитів. Наш аналітик надавав приклади, які можуть допомогти в боротьбі з онлайн-шахрайством. Я зупинюся трохи про розробку стратегії і про навчання. Цього року ми відпрацювали, минулого року, в 2020 році, ми відпрацювали з нашим ключовим партнером і з членом нашої організації Міністерства внутрішніх справ, Департаментом кіберполіції Національної поліції України. Ми розробили стратегію трансформації кіберполіції до 2025 року. 2025 року – це вперше в історії цього департаменту був створений довгостроковий стратегічний документ, який передбачає виведення кіберполіції на новий рівень, на рівень впливового суб'єкта кіберпростору в Україні, інтегрованого в світову екосистему протидії кіберзлочинам. В цій стратегії передбачена роль кіберполіції в декількох сферах, а дві з них я тільки зараз згадаю. Це кіберполіція має стати організатором і учасником світових кібероперацій. Я думаю, якщо ви слідкуєте за новинами, ви бачите, що відбувається на цьому тижні. Це один з наслідків спільної роботи по взаємодії з кіберполіцією. І сервісний оператор. Так само, я думаю, що багато хто міг побачити, як змінилася кіберполіція за останній рік, вміння комунікувати на рівні не тільки кол-центра, впровадженого там в кінці 2019 року, 2020 року, але й надання можливостей спілкуватися онлайн засобами, і в цьому напрямку продовжується робота. Це сталося можливим завдяки підтримці розробленої стратегії навчальними процесами. Ми запустили навчальний процес разом з міжнародними партнерами з ОБСЄ і провели навчальні заходи для кіберполіції в червні та в липні, в червні і в вересні минулого року. І ми продовжуємо роботу цю і в 2021 році. Зі стратегічних документів ми на сьогоднішній день почали ще роботу в кінці 2020 року і продовжуємо зараз. Це про створення національної політики безпеки людини в онлайн-просторі, яку ми робимо разом з Міністерством внутрішніх справ. І ми починаємо з лютого місяця співпрацювати по розробці стратегії для міграційної поліції України.
які так само дуже суттєво зав'язані в роботу в онлайн-просторі. Ну і про онлайн-простір ми говорили відповідно до статистики Національної кіберполіції. 65% ці цифри, які були названі, вони відбуваються саме шахрайство в онлайн-просторі відбувається. Тобто ця сфера досить важлива, і ми надаємо як аналітичні інструменти, так і навчальний підхід, так і в першу чергу створення стратегічних концепцій, які допомагають усвідомлено, системно рухатися вперед до визначеної мети. Ну, про продукти я говорив, вчора демонструвалися ці продукти. Ми створюємо аналітичні продукти на щомісячній і щоденній основі. Для щомісячній основі для наших партнерів, щоденній основі для наших членів організації, які убезпечують і роблять більш захищеним інфраструктуру компаній і впливають на, в принципі, на більш ширші системи, на українське суспільство. Якщо можна коротко зазначити все ж таки, яким чином створилася організація, хто на сьогоднішній день є її членами і партнерами, на цьому слайді це зазначено. Створення організації відбулося за підтримки Міністерства внутрішніх справ та НАК «Нафтогаз України», які стали першими драйверами розвитку цього інноваційного центру. Далі до нас долучився департамент кіберполіції. На сьогоднішній день в міжнародній співпраці ми маємо представників відомих, найвпливовіших гравців в світі, таких як National Cyber and Forensics Training Alliance, NSFTA, це американський кіберцентр, один із найстаріших в світі. CyberNB – канадський бізнес-кіберцентр, інноваційний, який має цікаві розробки в навчальному полі, особливо місією якої є створення міжнародної workforce, тобто міжнародної спільноти, яка спроможна діяти, свідомо діяти і фахово діяти в кіберпросторі. Також ми завершили перемовини, і до нас доєднується німецький кіберцентр G4C. Ми знаходимося в стадії підписання вже стосунків з цим кіберцентром. Приватний бізнес Сполучених Штатів Америки, компанія Quintel, один з найвпливовіших гравців в світі, по розробці програмного забезпечення провайдера, вендора власних продуктів з кібербезпеки, є членом нашої організації. На українському рівні в академічному полі ми співпрацюємо з міжвідомчим науково-дослідним центром з проблем боротьби з організованою злочинністю при Раді національної безпеки та оборони і з Харківським національним університетом внутрішніх справ. Це єдиний вуз в Україні, який готує на сьогоднішній день кіберполіцейських, будемо говорити. І ми надаємо методологічну підтримку, ми надаємо навчальну підтримку і стратегічну підтримку для роботи з цими організаціями. Ну і, звичайно, я вже зазначив, що ми підписали меморандум про співпрацю з асоціацією ЄМА. Ще раз дякую за довіру. І ми плідно рухаємося разом з цією організацією в тих моментах, які співпадають нашим візійним маркерам, а це протидія онлайн-шахрайству. Ну, напевно, це вся інформація, яку я міг би висвітлити на сьогоднішній день. У нас великі плани на цей рік, частково я про них вже зазначив, які стосуються онлайн-шахрайства. І на сьогоднішній день ми ще знаходимося вже в перемовинах і на стадії підписання з кіберцентрами з Великобританії та Японії, які долучаться до нас найближчим часом. І ми зможемо більш ефективно працювати на рівні глобальних викликів і локальних наслідків. Дякую за увагу.